Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді монета з назвою «Решетилівське килимарство». Вона відноситься до серії монет «Українська спадщина» і присвячена творам килимового мистецтва Полтавщини, яким притаманна особлива стилізація рослинних квіткових мотивів в вигляді ламаних гілок із квітками та листям. Решетилівські майстри ткацтва, килимарства та вишивки відомі на всю Україну з кінця 19 століття. У 2017 році решетилівське килимарство внесено до Національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Монета була випущена 15 квітня 2021 року. Тираж монети з Нейзельберу – 40 тисяч штук, 25 тисяч в капсулах і 15 тисяч ось в таких сувенірних упаковках. Крім монети з Нейзельберу, була випущена ще монета з срібла. Тираж срібної монети – 3 тисячі штук. На аверсі монети, у центрі на дзеркальному тлі аврису пейзажу, розміщено малий державний герб України, під яким напис «Україна». В центрі – дерево життя, традиційний символ в орнаменті українських тканих килимів, рушників, писанок тощо. Праворуч – позначка номіналу – 10 гривень. Нижня половина монети покрита стилізованими килимами, під якими напис «Року карбування» 2021. На реверсі монети зображено композицію. Ліворуч – дзеркальний абрис ткалі за роботою. Праворуч – кольоровий фрагмент килима та напис півколом «Решетилівське килимарство» на дзеркальному тлі. Діаметр срібної монети – 38,6 мм, а звичайної монети – 35 мм. Малюнок монет однаковий, відрізняється тільки номінал. Срібна монета – 10 гривень, Нейзельбер – 5 гривень. Ось такі чудові монети з чудової серії «Українська спадщина». На цьому у мене все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.